Астрологічний прогноз на 27 жовтня. Овен. Якщо у вас в планах намічено нову справу, відкладіть її. Ваші зусилля не принесуть результатів. Зачекайте кращого періоду. Планети радять не втручатися в хід подій. Більша частина неприємностей зникне сама собою. Потрібно бути уважним до витрат. Тілець. Будьте сьогодні напоготові і не пропустіть вигідної угоди. Настає сприятливий час для тих, хто вчиться, займається наукою або спортом. Не виключені суперечки, вирішальним аргументом для яких стане володіння великим обсягом інформації. Близнюки. Будьте сьогодні наполегливі. Сторонній вплив, зіткнення з недругами чи непорядність партнера можуть завдати істотної шкоди вашому здоров'ю. Особисте життя також зажадає від вас обережності і уваги. Вірогідні сварка з кимось із близьких або проблема із старшими родичами. Рак. Можливо, вам все-таки доведеться трохи змінити свої плани і загальну стратегію дій. Все налагодиться, якщо будете діяти уважно і обережно. Перевіряйте себе у всьому, навіть у дрібницях. Лев. Настрій погіршиться. Зірки радять не звертати увагу на неприємності. Проблеми з часом вирішаться, і ви знайдете втрачену життєрадісність і рівновагу. Діва. Фінансова криза залишиться позаду. Ви отримаєте значну суму грошей і зможете якийсь час не напружуватися. Не кваптеся потратити одразу всі кошти. Гроші можуть знадобитися. Терези. Сприятливий час для планування майбутніх справ. Поради друзів або родичів нададуть неоцінену допомогу. Нові ідеї дозволять вирішити проблеми, що накопичилися. Не виключено, що у вас з'явиться можливість змінити місце проживання. Скорпіон. День пов'язаний з оновленням почуттів, зростанням життєвої енергії. У ваше життя можуть увійти нові люди, які подарують вам нові ідеї і відкриють очі на нові можливості і сприятимуть вашій самореалізації. В результаті фінансова ситуація значно покращиться. Стрілець. Сьогодні небажані нові знайомства, вірогідні негативний вплив або помилкова порада. Вони можуть привести до фінансових втрат або негативно позначитися на особистому житті. Будьте сьогодні напоготові. Козиріг. Ваш життєвий потенціал знаходиться на високому рівні. У цей день з'явиться чудовий шанс виправити деякі помилки в особистому житті. Несподівана звістка може вплинути на відносини з близькою людиною або в корені змінити ваше поточне службове або суспільне становище. Водолій. День пов'язаний з ілюзіями, спокусами, самообманом. Вас може врятувати природжена здатність до аналізу минулого і передбачення майбутнього. Розберіться в своїх планах, думках і вчинках, тому що ви повинні бути готові до несподіваного повороту долі. Риби. Напружений і суперечливий день, пов'язаний з боротьбою, відстоюванням своїх інтересів. Несподівані події можуть постійно тримати вас в напрузі, не дозволяючи відвернутися і відпочити. Вам доведеться робити складний вибір, негайно шукати спосіб зміцнення власних позицій, проявляти наполегливість і вимогливість. Від швидкості вашої реакції залежатиме ваша подальша діяльність. Це був астрологічний прогноз на 27 жовтня.